janë vizitë në Shqipëri, ti rrekemi pak historisë. Personaliteti më me impact të madh atë botë si Bashkim Sovjetik ishte pritur me valle, me gjithçka, Nikita Sergejevich Khrushchev. Lideri i Bashkimit Sovjetik. Edhe Ramos si pëlqen historia, por ne kemi edhe misionin edukativ. Po, baje fotografin me Enver Hoxhën. Këtë për shembull me liderin komunist që ka prirë edhe ka ullhequr Shqipërinë me grusht hekurt. Khrushchevi ishte pritur me valle dhe me kështu, më pastaj ishte quajtur revizionist në Bashkimin Sovjetik, Irina. A jeni të njohur për këtë vizitë që ka ndodhur para 50 viteve, më shumë se 50 vite në Tiranë? Ndoshta vizita më e lartë ndonjë ukrainasi. Nuk e di nëse e quani ukrainas ju tamam Khrushchevin, se aty me në kufi me Rusinë e ka atë fshatin e lindjes. Khrushchev pov'язаний з Україною. Khrushchev ka lidhje me Ukrainë? Ka qenë sekretari i parë i Partisë Komuniste për Ukrainë. Prvi sekretar Komunistiske Partije. Da. Я знаю, але більше у мене асоціації з Хрущовим, це як він у ООН червиком ляпав по столу щось, коли було незгоди. Ну, це більше... Так і то от Хрущов, і Кариме, Пуцен, Декун, Кшілен, Насамблі. На асамблеї? І Карал Пуцен чула по Каралу до Нінєрі? Таволінен. Або Таволінен, це речі. Шкет виприм, ми куйтуєш. А щодо візиту в Албанію, я не пам'ятаю інформації про це, але ж про... Нук і ком дит про кет візит не Шприй. Я про Шербео, політико си є місіон едукатив, нук бесе ще веду пар'ю. Але ж Енвер... Да, я буду знати про це, і Енвер Ходжа, я ж узнаю, потім посварився з Радянським Союзом і очікував нападу як від західних країн, так і від Радянського Союзу, і тому готувався до війни. Капріше Мардоня. Ме кет зотрін, діалта, шуміця шіптарве, нук повем джис, себзе кале т tutje nuk krenohen me Enver Hoxhën, shqiptarët, ku do që nuk krenohen shumica. Ma merë mene që shumica nuk kërë, se nuk është që në një kapatë, në një kështu sondaj që kamat. Nuk e di me Khrushchevin Ukraina krenohen. Asë Ukrainaset me Khrushchevin. Ми дуже ревізіоністські зараз ставимося до радянського минулого. Я за освітою, за першою освітою історик, і ми не вивчали історію України як держави, яка була колонізована. Вони курю факультетин історик. І ми не вивчали історію України як країни, яка була колонізована, але зараз ми усвідомлюємо, наскільки тяжким є для нас комуністичний спадок. І наскільки... Росія постійно проводила політику русифікації. Русифікімін, окей. На куптогем саште вштір пернивес і популит Україна, саште політика русифікімін. Та бадор Україна не політика русифікімін, кам дажу ті бойн рус юве. Україна звіяє, бо є що? Так, вони хотіли все время русифіцировати Україну. І, наприклад, ось приклад, маленький приклад. Це Україна, це панафон. Маленький приклад. Камша були вови. Моя мама вчителькою приїхала в 80-му році працювати в школу. Не на ім'я ще месусе, але каортне відін німі начина тавет, ми пону не ні школ. І вона викладала хімію, біологію. Аж там сусе Арсімтара Кімісія та біологіст. І водночас її колеги, які викладали російську філологію, мову і літератури, отримували зарплату на 15% більше. Пор колега та сайче, ка пат Арсімтара та джугас русе в літерсі, пат песом дат причин машум руган сі нонайна. І у моєму місці в Чернігові із 30, більше 30 шкіл, тільки дві були українські, решта були російські. Не читати там Чернігів, нга 30 школат, в етам 2 школат, іш меджуган Україна. А ось далим, що ми мав Україна, це русе? Є більша різниця між
Це не вона думає, українською. Це слов'янські мови, вони схожі. Жула Слава, яка є схожість з білоруською, російською, українською, польською, але українська мова – це самостійна літературна мова, яка виникла. Жула Слава, дійка Бордалон. Це є мені, яким я працюю, лімітний говор, Людві Біляли, яка шим шка портим, а то, що вона сказала, бесо я кан лібер, едо вони в той читали дзвони, njërin, dytin ose tretin, edhe në përmë pozët, triat bashkë, ju rekomandoj për këtë. A ju keni dhënë drejta shqiptarëve në Ukrajinë, se ka dhe shqiptarë që jetu në Ukrajinë? Що ти думаєш про албанців, які живуть в Косово? В Україні? Я в Косово. В Україні. Каракурт, не райони Одеси. Я знаю, що там є албанська діаспора, але, на жаль, ні з ким із них не знайома. У неї діп, чи екзистує якась діаспора шіптар, не Україн, пор фатки чи ну, які мені так уасні. Ну, які так уасні. Але мені цікаво, вже поживши в Косово. Паркам інтерес, дуке чендруар не Косово. І знаючи традиції, специфіку, то цікаво було познайомитися з громадою албанців в Україні, зробити про це репортаж. Кам інтерес мені в ту діаспора. Абсолютно ж по. 30 секунд.